Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий законопроєкт про посилення мобілізації. Ми поцікавилися у жителів Ковеля, яких змін вони очікують і чи дійсно мобілізація стане справедливою. Це четвертий рік вже там, в тому пеклі. Я готовий замість його піти туди. Вже я своє пожив. От бачите, така ситуація. І от четвертий рік там. І прошу Бога тільки одне, щоб цілий вернувся. Бо як показують по телевізору, привозять ребят без рук, без ніг. Не приведи, Господі. Я знаю, як це вірно зробити, як це вірно посудити. Є сумніви. Тому що більшість зелена в Верховній Раді, я сумніваюся, що будуть там якісь... Ні, не знаю, що навіть сказати. Чому так думаєте? Чому сумніваєтеся? Ну, тому що все-таки моновлада і все-таки великий вплив Офісу Президента на це все. Хочеться, щоб наша молодь довчилася в житті, ще учаться студенти. Щоб все було по справедливості, щоб одніх... служили, а другі, щоб сачкували. Ні. Якось треба, щоб якось розподілялися. Ну як? Щоб не давали взяток і так далі. Як ви вважаєте, чи дійсно мобілізація буде справедливою? Ну, треба старатися. Це не зразу буде. І воно прийде колись нормальному положенню. Не можу відповісти на це питання. А чому? Що мало би бути, на вашу думку, якою би вона була щоб була справедлива у вашому розумінні, і що для того треба зробити? Я не відповім, не знаю, чесно. Навіть не знаю, ви знаєте. Ну, щоб справедливо все було. Навіть не знаю, як. Хоча в мене теж син, я там не те, що його скривають, що ну, він ходить там, видно, військомат теж. Але щоб не було так, щоб дійсно по ресторанах гуляли хлопці, а ті гинули, хто, може, бідніші. Ну, я не знаю, більш мене щось такого. Як ви вважаєте, чи дійсно буде мобілізація справедливою? Я сподіваюся, бо зараз якось і суспільство вже більш організувалося. І там у Верховній Раді чую, що так вже більш такі настрої. Я сподіваюся, що так буде. Ну, очікую негативних, люди вже проти, бо це порушує закони, кажуть. Ну, я сам в законах не сильний. Але кажуть, що порушення законів, порушення Конституції, порушення прав людини. Наприклад, онлайн будуть відправляти повістки, там якийсь новий кабінет. Якщо ти за пару днів ту повістку ніяк не відреагував, то вже можуть кримінальну відповідальність відкрити. Люди просто не будуть знати, куди що заходити і що робити. Або через дію пишуть, теж хочуть вести. А якщо в людини от немає ні того, ні того. Або от немає навіть в нього телефона нормально, кнопочний. То як він ту повістку побачить? Вже, як один експерт говорив, справедлива мобілізація була в перші місяці. Далі війна стала лише для бідних. Багаті відкуплюються, бідні воюють. Не буде справедливості вже. Вже, я думаю, що люди вже не об'єднаються до кінця війни. Ну, вже, напевно, нічого не зміниш, бо вже воно вкорінилося за цей час. 23-й рік багато чого показав, що вже воно навряд чи встане на свою колію. Ну, взагалі, я вважаю, мобілізовувати потрібно людей, які, по-перше, проходили воєнну підготовку, хоча проходили армію, проходили, ну, взагалі, в першу чергу, добровольців. Але, як я розумію, добровольців зараз не вистачає. То потрібно взагалі мобілізовувати людей, які раніше проходили воєнну підготовку, які зараз ухиляються від армії, від війни, від того, щоб піти на війну. Я вважаю, в першу чергу треба мобілізовувати цих людей. Я вважаю, що не можна отак просто ловити, скажімо, я недавно бачив так само моменти, що стоїть поліція, стоїть інша машина, стоять ТЦК, тероборона, оці всі, ну не тероборона, а ТЦК, поліція, і виписують повістку. Просто зупинили машину, я не знаю, на яких вони, на законних, незаконних підставинах.
просто зупинили машину і виписують повістку. Я вважаю, що так робити це взагалі абсолютно незаконно, це неправильно. Ну, на мою думку, мотивувати людей потрібно нормальними умовами. Бо зараз взагалі багато даних зливає в мережу, в Ютуб, ті самі в Інстаграми, там, де взагалі військові жаліються на умови, в яких вони перебувають взагалі. Що в них не вистачає того, що вони повинні там самі докупляти те. Я думаю, держава повинна забезпечувати всім це так само. І фінансово забезпечувати, і забезпечувати взагалі сім'ї, давати їм відпустки військовим. Бо я також, в мене багато знайомих є, які десь там зараз на фронті, на передку, на нульові. І... Ну, в них вже скільки? Ну, в них вже хай півроку, в них не було взагалі відпусток. Тобто вони сидять, і їх не відпускають. Треба, щоб була мобілізація, щоб люди свідомо до цього віднеслися. Люди від непростих, що їх ловлять на вулицях, а синки тих всіх. Те ж саме розуміли. Вони розуміли, що треба захистити, щоб був спокій в країні. Я не знаю, як толком сказати, але я думаю, що, як говориться, ці, що вже воюють, і треба трошки їм давати спокій, віддихнути. А ви знаєте такою, що якщо діти, то... Щоб навчені. Ті, хто навчений. Так, да, хто знає цю всю, як то кажуть... От вчився, да, то, от, воєнним тим займався, от щоб ті люди воювали, вони в тому тямлять. А якщо дитина не знає, не вміє... 18-19 років. І забирають їх на війну за місяць, за два, ти не навчишся. Те, так, що люди учаться так руками. У нас є багато навчених людей, а вони сидять тут, і навіть толку тут від них мало. Так, так. От є багато воєнних, яких навіть тієї поліції їдуть дуже багато. Вони навчені воювати, навчені всьому. Ну вони не роблять навіть тут свого. Хай би йшли туди воювати, якщо дійсно. І ще от переселенців дуже в нас так є. Вони покинули свої города, приїхали сюди, сидять тут по барах ходять, а наші діди їдуть туди воюють. І гинуть. Дуже от обідно. Наловили отако дітей нас по бульварі і притягували до того. В автобусі виходить людина з лікарні, сідає в автобус, їде додому, його витягують і забирають на війну. То як то так? Ну чого фора, так? Фора так людина на війну. Бути. Ні, не повинно так не бути. Треба. Та не можна так ловити дітей, тих хлопців наших, 20, 30, 40 років. Та не повинно так бути.